症候群だよね。Говорю до тебе так тихо, що сам стає тінню білою, і все навколо наче завмирає. А я кажу тобі, що мені болить квітка, яка розцвіла весною. Говорю до тебе так тихо, що птахи у мені непокояться, і б'ються об грати ребер, хочуть вийти на волю. Мій голос втратив схожість з мовою. Говорю до тебе так тихо, що рот вже зневірився у власних губах, на які не впаде пелюстка тіні. І сон вибрав іншу сторону, де зірки зникають у твоїх очах. Я вмію бути тишею.